розмірі на 2 прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 605 гривень 60 копійок доходу держави. Керуючись статтями 280, 283 Кодексу України про адміністративні правопорушення, суддя постановив: Тараненко Поліну Сергіївну визнати винною вчинення адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 41 Кодексу України про адміністративне правопорушення, та підати штрафу в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 510 гривень доходу держави. Стягнути з Тараненко Поліни Сергіївни судовий збір в розмірі 0,2 прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 605 гривень 60 копійок доход держави. Постанова може бути оскаржена до Полтавського апеляційного суду через Полтавський районний суд Полтавської області протягом 10 днів з дня його винесення.